Тернополянка Марічка Вовчок – волонтерка. Її чоловік Олександр Вовчок зараз воює на передовій. Марічка плете та продає прикраси з бісеру – борщівські силянки, щоб допомогти його підрозділу. Стара українська автентична прикраса – це копія борщівської ЗК 1930 року. Люди вже почали замовляти, тобто і багато за кордону, і з України. Ну і зараз в мене так, я навіть дуже не афішую, якщо чесно, що я це роблю, тому що там черга вже в мене до липня. Одну силянку Марічка плете 3 дні, потім продає її через соцмережі. Це дуже тішить, що українці зараз відроджують і розуміють, що у нас не було шароварщини і такого якогось, такого як зараз, дуже багато його є, але що у нас дуже гарна була культура, і гарні були прикраси, гарні були сорочки, стрій, він набагато був гарніший, ніж те, що нам нав'язали московська культура. Марічка пригадує, познайомилася з чоловіком 5 років тому на спільному заході правого сектору, адже обоє там працюють. У квартирі тернополянки – сімейні світлини. І часом люблю собі оце відео весільне переглянути, сижу вдома, чи там цей ролик, і воно так, ну, дуже, по-перше, якось так дуже дивно, бо навіть не уявляю, що це якось було, і що це взагалі реальність, бо це як реально, ну, з паралельного якогось світу. Добре, що нам ще насправді вдалося побути в тому мирному житті, відчути цей спокій і безтурботність, якої нам зараз так не вистачає. Щоб разом просинатися, разом засинати, там, як ми там любили десь там в обнімочку собі заснути, і воно десь так просто найбільше пам'ятається за такі речі, ну, ці доторки якісь, такі обійми ранішні. Марічка каже, найважче чекати, поки чоловік вийде на зв'язок після бойових завдань. Якщо є в мережі, то вже трохи легше. Там написала добраніч, то так вже можна більш там менше спати спокійно. Почалась війна. Сашко збирається. Це було 6:45. Пів-8 ми виїхали на базу на дім ветерана. Сюди вже їхали наші сім'ї переселенців. Боже, бережи Україну. Такий запис Марічка зробила 24 лютого минулого року у сімейному щоденнику. Каже, цей записник почав вести її тато з 1992 року, а вона продовжила писати в ньому від початку повномасштабної війни. Щоб наше покоління могло співпережити і відчути ближче, наскільки це були страшні часи з тими всіма гвалтуваннями, вбивствами, щоб воно якось пройшло крізь роки після нас і залишилося в пам'яті і наші, і наших дітей, і взагалі нашої нації. Жінка насправді є опорою і підтримкою, і я намагаюся також бути своєму чоловіку опорою, щоб чоловіки розуміли, що їх тут чекають, що їх люблять, що їм є до кого повертатися. Марічка Вовчок організувала збір на авто для чоловіка. Треба нову машину, бо скільки грошей йде на те, що ми не можемо до кінця зремонтувати. Він каже, ну було б непогано. Я така, о. Кажу, то давай, ну, може зробимо якийсь збір, попробуємо. Ворог, він не так воює за території, як за знищення української нації. І ми маємо це розуміти. І боротися для того, щоб наша нація жила, щоб продовжувати справу наших предків, які боролися вже не одне століття. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.